Спочатку заманили спокусливою ціною на іномарку, а під час оглядин машини побили і пограбували. У Чернівцях затримали молодиків, які всередині січня напали на двох лівійців. Ця подія ледь не спричинила міжнародний скандал, адже жертвою зловмисників став син дипломата. Було затримано наших трьох мешканців Чернівців. Це один 96-го року, 94-го. І 2,94 року. Зловмисники розмістили в інтернеті повідомлення про продаж автомобіля Audi 2006 року випуску за ціною $3000 США. На оголошення відгукнулися з Києва двоє іноземців, один з яких – син посла Лівії в Україні. До Чернівців чоловіки прибули на потязі 17 січня. Лівійці приїхали на Рощу, а всі вже їх там чекали зі зброєю. Та замість обіцяної машини – погрози пістолетом і ножем. Завдяки ним зловмисники відібрали у лівійців сумку з грошима – $3000 США і 2000 гривень. Іноземці відбулися переляком. Сутичка сталася без нанесення тілесних ушкоджень. Внаслідок оперативних дій поліцейські розшукали трьох нападників. Усі вони раніше мали проблеми із законом. Один судимий за квартирні крадіжки, за грабіж і за хуліганство, частина 4, які теж тяжкі злочини. Суд ухвалив рішення про взяття молодиків під варту без права на заставу. Наразі їх доправили в СІЗО. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 187, частина 2, яка передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Представники поліції закликали буковинців бути обережними під час купівлі товарів в інтернеті і у разі будь-яких підозр відмовлятися від покупок. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.